good one, Sam! Ты прикрывай, Тимана, бегом! Вирішальний бій за Клішіївку. Ексклюзивні кадри від бійців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Коли до ворога менше 50 метрів. Вогонь, вогонь, б***ь! Факти тижня дізналися унікальні подробиці бою, що тривав майже цілий день. Виходить і трошки спадає. І зустрілися з тими, хто звільнив стратегічно важливе село на Донеччині. Коли там чуть-чуть тихіше ставало, вже тоді розумієш, що страшно, типу, робиться. На цих кадрах одна з посадок на околицях Кліщіївки, що поблизу Бахмуту. Точніше, все, що залишилося і від дерев, і від самого населеного пункту за місяці інтенсивних боїв. Замість колишніх хат – лише розбите каміння, а огороди – рясно всіяні залишками боєприпасів. Ану, Тобор, прикривай! Прикривай, прикривай! Паш, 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 бігу, бігу, бігу! Середина вересня. До звільнення села ще кілька днів. Сили оборони України вже контролюють майже всю його територію. Але росіяни не залишають спроб контратакувати наших захисників. Кліщіївка – стратегічно важливий населений пункт на південь від Бахмута. Від неї до міста фортеці 3 кілометри. Але важлива навіть не відстань, а те, що розташована вона на панівних висотах, які дозволяють контролювати не лише саме місто, а ще й дорогу вздовж лінії фронту, яку росіяни використовують для забезпечення військ в Бахмуті. Того ранку 8 наших бійців зайшли в Кліщіївку, аби посилити інший підрозділ, який контролював одну з вулиць села. Але згори їх побачила ворожа аеророзвідка. Збивай його, нахуй! Топор, топор, тянися, тянися, укриття, там бідка пташка. Утягуємося! За лічені хвилини ворожа артилерія починає накривати нашу групу. На тут я, щоб тебе забрав, розліті. Ось, сука. Куди? Стана засікла. Для відбиття контратаки ворога наші бійці зайняли позицію в одному з напівзруйнованих будинків. А далі починається справжнє пекло. Постріл! Охуєнно попав! Факти тижня розшукали бійців, які в той день тримали оборону на околицях Кліщіївки. Це звідси лізли в ворог. Зараз побачите, почне виходити з посадки. Хлопці навіть зразу першого ми бачили нормально. Командир роти на псевдо Гагарін показує мені унікальні кадри, які раніше ніде не були оприлюднені. Тут саме початок контратаки росіян на наші позиції в Кліщіївці. А, ГАЕС пішов, о! Да, попали прям по ньому. Гагарину, який мріє колись підкорити космос, 26 років. Командиром він став відносно недавно, а раніше сам був штурмовиком. Та є, в нас якось особо офіцерів ніколи в згоді не було. І, ну, типу, нам треба було просто своя людина, яка, як сказати, буде розуміти хлопців і нормально командувати, можна сказати. Ну і ми пішли, а потім сталася така ситуація, і мене поставили ротним. Що складніше, самому штурмувати чи керувати діями інших? Ну, це є які моменти. Деколи, якщо щось йде не по плану, то, кажеться, лучше там бути самому. Бо якось просто порадіється хлопцям, це, ну, це, коротше, тяжко це все зробити, і, ну, морально дуже давить. Що краще здається, що ти просто сам пішов туди і разом з хлопцями собі був, то й не було б тієї головної мороки. А це вже маестро. Позивний отримав за те, що інколи співає у вісні. Але того дня йому було зовсім не до співів. Ану, давайте, прикривайте мене, бігом! Бійцю лише нещодавно виповнилося 20. До повномасштабного вторгнення був на заробітках в Польщі. 24 лютого вирішив повертатися в Україну. Сам пішов добровольцем.
Просто не брали ще від початку повномасштабної війни. Ну, так як не підходив по, так якби, по віці під мобілізацію, не підлягав. І просто пішов сам, записався. Ну, потім через деякий час взяли і все. Прийшов сюди, прийшов учебку. І попав сюди. І саме дуже давно хотів 80-ту бригаду попасти. Дуже багато друзів, знайомих туди проходили службу строкову і по контракту. Просто наслуханий за цю бригаду. І хотів саме сюди. Постріл! Цей бій маестро зафільмував від початку і до кінця. Використовував все, що було під рукою. Автомат, кулемет, гранатомет. А ну тікай, пішов. Я бачив, що ви стріляли там майже з усієї зброї, як ви бачите. Так, да, з кулемета, з автомата, з ручного одноразового гранатомета. Ну, так, все, що було під рукою, можна сказати, всі вогневі засоби. А ви бачили ефективність власного вогню? Так, звичайно, бачив. Саме коли вони підходили, ну, типу, ми їх бачили візуально, коли вони йшли відразу. Там, ну, буквально ми от їх побачили, відразу не зрозуміли, хто це йде, а вже там, протягом там, декількох секунд там, вже передали по радіостанції, що це вони рухаються, типу, в нашу сторону. Сеп! Вон сеп! Знаєте, нагадує комп'ютерну гру, коли спочатку з пістолетом починаєш, потім все важче, важче. Так, да, так, да, так. Да. Переходиш. Тільки тут сохранитися не можна. Задум росіян посадкою підібратися до дороги, яка лежить між ними і українськими позиціями. Після цього спробувати взяти штурмом один з будинків, який захищають українці. Інша українська група, ДВД «Вогонь маестро», прикриває першу позицію і дає гідну відсіч окупантам. На користь українців два фактори – зв'язок із побратимами і те, що вони постійно спостерігали за всіма діями росіян. Саме Гагарин бачив поле бою згори і спрямовував наш вогонь на окупантів. Це звідси лізли в ворог, він зараз побачить, почне виходити з посадки, і хлопці даже зразу першого ми бачили нормально, от виходить і зараз він трошки спаде. Підвернув ножку. Ми бачимо, де воно там розриви, наприклад, у того самого одноразки, чи там РПГ. Ми бачимо розриви, ми кажемо, дай 10 метрів лівіше, чи там далі. Другий раз він виходить, вже там стріляє куди потрібно. Ось сюди десь, да, вон той дом, бачиш? Там той другий? Да, там їх до х**а. Ну, і саме в цей момент вони вже, типу, якось десь там порозбігались, зайняли які-не-які, але все рівно такі позиції десь там укритті, і вже почали відстрілюватись по нас. Блять, відстрілюються! На прийомі! Ну, відразу, там, першу там, хвилину, типу, дві цього бою, вони не відстрілювалися, вони, типу, десь там бігали, шукали, де там все заховатися. В якийсь момент до відбиття контратаки долучилися навіть ударні дрони. Там були, по-перше, в посадці такі маленькі, які окопи в поліно, ми туди позаскакували, полягали. І плюс там був один будиночок, там, де вони за завалами також такі поховалися і відстрілювали. Все, і люба ямка, це можна сказати, укриття, і вони просто падали туди і пробували відстрілювати. Бо якщо він падає в ямочку, нас зразу летить дрон і кидає йому на голову гранатку, щоб він там не сидів. Самі ж росіяни використовували свою найпоширенішу тактику – масований штурм великою кількістю груп. Просто по дорозі, що йшли до нас, то там на сотні йшли, що їх 300. А вбитих то тупо десятками там було. Ну, може, не знаю, там 50-60 було. Дуже багато. Дуже багато, просто капець, як так. Да. Вони навіть ранних своїх не забирали. Вони такі, якщо виповзує він сам, тоді його десь там далі підбирають. А ми тако, ми бачили, дивіться на стрімі, вони тако позують. Просто трохи пропес, просто хто там мер, ну типу не доповз. Йому ніхто допомагає, він ходить на радійку, поможіть. Біля нього його ж, ну, можна сказати, товариші тікають, дивляться на нього, він поранений, та пофіг, далі собі побіг. Навіщо допомагати? Ну, типу, це так, коротше, дуже дико. Під вечір росіяни припинили марні спроби атакувати наших бійців. На той час у українців залишалося буквально по кілька магазинів і гранат.
Бійці нарешті можуть вийти з укриття. Ось тут в об'єктив потрапляє позиція, яку весь день тримали хлопці. Мужики, троє на ту сторону. Цинкуємо повністю железку. Да. Ну там знаєте, що там наші в лісі. Але в тому бою втрати були не лише серед росіян. Шнурка надо, тепер каже. Ну, в їхній групі там не було. Були ця група, що впереді, які вони хотіли заштурмувати, але і то, і це не від стрілецького бою, не від чого. Це, ну, вони просто не змогли. Вони підходили, да, дуже близько. Бували такі моменти, що 10 метрів вже до позиції підходили, то, ну, це просто капець було. Але хлопці їх закидували гранатками, вони там і оставалися трошки там стрілкотньою і все. І тримали позицію до кінця, але коли вже оце все відбили, вже штурм, можна сказати, закінчився в них, і вони, ну, зрозуміли, що там наша позиція точно, бо багато туди йшло, і вони просто, кажу, запустили VPN-дрон, і він попав, на жаль. Молодий штурмовик маестро згадує, під час того бою не думав про небезпеку. Страх прийшов потім. Та напевно, так. Да. Ну, але якесь таке відчуття було дуже сильне такого адреналіну. Воно якось так змішувалося з цим відчуттям страху, і якесь таке незрозуміле відчуття було. Типу, вже коли там чуть-чуть тихіше ставало, вже тоді розумієш, що страшно, типу, робиться. А саме під час цього бою якось воно так змішувалось, і те відчуття. І таке дуже сильне відчуття страху, воно не помічалось. Але страшно було. Зараз ці бійці-десантники на короткому перепочинку, але скоро знову в бій звільняти від російських окупантів рідну землю. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТВ. Єдині новини.